Учасники гурту Foo Fighters тільки те й роблять упродовж останніх декількох місяців, що розказують, яким неймовірним і новаторським буде їхній новий альбом. Утім, гучні заяви слідували одна за одною, а нічого конкретного так і не було сказано. Сьогодні ж язик виконавців нарешті розв'язався. Новини від них посипались, як із рогу достатку. Але про все по порядку. Перш за все, фронтмен колективу Дейв Грол заявив, що до створення диску докладають руку спеціальні гості із 8 американських міст, у кожному з яких вони записують по пісні для лонгплея. То ці таємничі особи соліст не каже, зберігаючи інтригу. Але ресурсам вдалося вивідати, що під час студійних сесій у Чикаго до Foo Fighters приєднався блюзмен Бадді Гай, який, певно, є одним з 8 запрошених артистів. Завіса таємничості має впасти цієї осені, оскільки саме тоді відбудеться реліз 8-ї у дискографії платівки рокерів. Тоді ж світ побачить іще один проект. Поки безіменний документальний серіал, що складатиметься із 8 серій про історію гурту і диску зокрема, який стане, цитуємо, «любовним посланням історії американської музики». Ліл Вейн довго морочив голови фанам, які не могли зрозуміти, варто їм чекати нового альбому артиста чи ні. Сам репер, анонсувавши студійник, пішов у підпілля. Єдині, хто радували меломанів – друзі-виконавці, які час від часу повідомляли деталі проєкту. Серед них був екс-бойфренд Ріани Дрейк. Він заявив, що платівку варто шукати на полицях музичних крамниць на початку травня. За вікном уже середина місяця, а ніякого лонгплея шанувальники поки в очі не бачили. Але у тому, що він буде, сумніватись не доводиться, бо про це заговорив сам Ліл, який нарешті порушив мовчанку. Недавно він представив перший сингл із диску «The Carter Five». Він отримав назву «Believe Me». Першу ластівку із диску меломани прийняли на ура. Натхнений своїм успіхом, Ліл заявив, що випускатиме по новій пісні щотижня. Черга другої композиції уже настала. У мережі опинився трек «Дусі». Наразі невідомо, чи увійде новинка до наступного альбому репера, або ж вийде у якості окремого синглу.